Міжнародний суд ООН закликав Росію до повного виконання мінських домовленостей, визнавши її стороною мінського процесу, а не посередником. Про це заявив Петро Порошенко під час наради в адміністрації президента. Порошенко зауважив, рішення Міжнародного суду ООН не потребуватиме додаткового голосування. Уперше, підкреслив президент, було застосовано механізм Міжнародного суду для де-факто притягнення до відповідальності держави-агресора, яка ще й до того фінансує тероризм. Перша прозвучала юридична оцінка, яка є надзвичайно важливою для нас. Також унікальність цієї ситуації є те, що це рішення прямої дії, воно має виконуватися будь-якою державою, членом Організації Об'єднаних Націй, і за невиконання зазначеного рішення будуть передбачені санкції, які дуже боляче дають по будь-якій державі, яка наважиться ігнорувати зазначене рішення.